За кілька днів Сергій Тарута встиг зустрітись з журналістами. Був на екскурсії з керівниками та трудовим колективом товариства «Фішер Україна». Під час зустрічі з журналістами політик звернув увагу на пріоритетах та напрямках розвитку України. Партія Сергія Тарути «Основа» ставить перед собою створення інвестиційного попиту для України та підняття рівня економіки не менше ніж на 10% в рік. На думку лідера партії Сергія Тарути, наша країна має всі ресурси для подальшого її розвитку. Потрібні тільки чіткі дії та стратегія. В країні треба більше заробляти, менше вже витрачати неможливо. Сьогодні треба робити сучасну Україну, яка буде конкурентна в світі. Ми ставимо за мету бути 30-ю економікою в світі до 30-го року. І поки це ще можливо. І це залежить від 19-го року. Країна стане успішною, коли будуть розвиватися регіони, а тому для кожної області своя індивідуальна стратегія. Безумовно, її основі пріоритет надається створенню нових робочих місць, відновленні спеціальних економічних зон, розвиток туризму та інших галузей. Це має бути спільна робота, яка об'єднає всю еліту, справжню еліту, а не той просто, хто себе цим називає еліту, наукову, виробничу Закарпаття, яка зможе показати Закарпатському регіону ту мрію, до якої всі в яких всі захочуть жити, а не міняти паспорт на угорський, словацький чи будь-який інший, чи румунський. А тому абсолютно неправильним народний депутат України вважає введення воєнного стану в Україні. На думку політика, це рішення жодним чином не вирішує питання Керченського проливу та Донбасу. Каже, це тільки налякало українців та змусило підвищити без того високий відсоток міграції. Зараз вони загнали себе в кут. Тепер треба президенту якось лікувати медійне суспільство, тому що всі зрозуміли, і рейтинг його дуже впав. І тому зараз пропонують, а давайте зараз закон про ОТГ, яким якраз цим законом про воєнний стан взяли, відмінили. Далі зараз починається, давайте розірвемо договір дружби з Росією. Це тільки для того, щоб зараз якось переключити зор на інші проблеми. Оскільки не були внесені зміни в закон про військовий стан, автоматично введення на будь-якій території означає утискання прав і свобод громадян по всій території України. Відповідно, і в Ужгороді, і в Києві, і в тих 10 регіонах, які сказали, сьогодні без санкції суду може бути арешт, може бути оглянуто будь-яке приміщення, і це всі розуміють. Як приклад того, що можна розвивати бізнес та працювати в Україні, серед успішних підприємств на Україні Сергій Тарута вважає товариство «Фішер Україна», офіційного представника відомого бренда австрійського лижного спорядження «Фішер в Україні». Щоб дізнатись більше про компанію, лідер партії завітав на екскурсію до підприємства. Це сьогодні найбільше виробництво в світі. І це зробило тут, на землі Закарпаття, в Україні. Це показує можливості нашої і інженерної думки, і можливості наших фахівців, людей, які сьогодні роблять більше мільйона пар лиж. Під час екскурсії представники партії «Основа» мали змогу поспілкуватися з робітниками фабрики, які працюють над створенням лиж, хокейних ключок та іншого спортивного спорядження, та побачити весь процес створення необхідного спорядження для зимових видів спорту. 15 років. 15 років. А зараз вже на вашій продукції весь світ їздить. Сергій Тарута наголосив на професіоналізмі людей, які займаються виробництвом, та на тому, як вміло використовують можливості та ресурси Закарпаття для виготовлення готової продукції, яка продається по всьому світу. Це якраз найкращий приклад, коли ми заїжджали сюди і бачили деревину, як її треба використовувати вже не в якості сировини, а в якості готового продукту з високою добавленою вартістю. Це показує можливості України і це показує, що треба не сировину продавати, а готову якісну продукцію. І дуже приємно, що якість українського виробництва лише на сьогоднішній день є одною з найкращих в світі. Лідер партії «Основа» вважає, що основними чинниками успіху компанії є мета, стратегія, команда та репутація. Створює завжди людина. Людина, яка повірила, що це може бути, яка створила навколо себе команду, яка довела інвесторам, що давайте інвестуйте, тут є поблизу деревина, і ми покажемо, що ці інвестиції будуть корисні. І тому інвестори повірили,
І за короткий час це стало найсучаснішим виробництвом. Сергій Тарута побажав компанії розвитку та процвітання та популяризації лижного спорту в Україні. І що мені хотілося побажати? Щоб все ж таки в Україні з'явилася культура лиж, культура того, що це дуже гарний і відпочинок, і тренування організму. І тому, щоб попит був не тільки в Європі, але попит був і в нашій Україні. І я дуже вдячний керівництву підприємства, вдячний власникам підприємства, які зробили найсучасніше виробництво і далі мають плани по розвитку. Наступного року партія планує взяти участь у президентських, парламентських виборах та виборах до ОТГ. Натомість розвивати партію на Закарпатті буде банкір з понад 20-річним досвідом роботи Мирослав Гісем. Розповідає, план дій є. Тож командою разом з успішними людьми, людьми справи, готові показати на прикладі нашої області, як можна досягнути високих результатів. Використовуючи книжку «Доктрину збалансованого розвитку», яка була презентована Сергієм Олексійовичем Тарутою минулому році на бізнес-форумі, яка лягає в основу нашої партії «Основа», де прописані всі аксіоми, всі моменти економічні, всі юридичні аспекти для того, щоб дійсно будувати наше майбутнє, створювати бізнес, створювати робочі місця, розвивати Закарпаття і нашу країну.